Рубрика «Премьера». Я никогда не была так счастлива. Любовь моя, мой гений, прекрасный, но загадочный. Согласна ли ты стать моей женой? Будет ли он всегда любить меня? Прости. Какие тайны прячет? Что скрывает? О чем молчит? Знаю ли я его? Кто ты? Кто ты, любовь моя? Ты хочешь его убить? Я сделаю так, что он будет молить о смерти. Клан Ювелирів. Любов вищої проби. З 17 серпня рівно о 18-й на каналі Україна. Велика прем'єра. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Це була б історія ідеального кохання. Я влюбився в тебе з першого погляду. Якби не розлучниця. Предупреждаю тебе в перший і останній раз. Не підходи к ним. Якби не давні гріхи і таємниці. Я стижусь, що я твій син. Якби не ненависть їхніх батьків. Між твоїм отцом і Борисом Кравцом почалась війна. Але це кохання переможе все. Любов вищої проби. Клан ювелірів. 17 серпня на каналі Україна. Клан ювелірів. Предупреждаю тебя в первый и последний раз.